Шановні депутати, є запрошені із 36 обраних депутатів районної ради на засіданні. Присутні 32. Інші відсутні з різних причин. Депутатський кворум є, більшість запрошених присутні, тому оголошую четверте пленарне засідання першої сесії відкрите. Так, у нас звернення до голови Наградівської районної ради Юрка. Звертаємося до вас з проханням переглянути рішення сесії районної ради 7 скликання про призначення постійної комісії з питань освіти та гуманітарної політики. Вважаємо неприпустимим призначення людини, яка не має відповідної освіти, педагогічного досвіду, людини, яка не попрацювала в школі жодного дня, яка призначена з точки зору політичної її доцільності. Так, я розумію, це було адресовано мені. Тому я би хотів звернутися до вас, щоб ви зрозуміли. Ну і врешті-решт узнялися ці всі питання недорозуміння з вашої сторони. У мене кращий педагогічний вуз країни закінчений червоним дипломом. Зараз я аспірант. Пишу кандидатську роботу. Я думаю, навряд чи у ваших рядах є аспіранти, які займаються якась освітньою сферою. Тому якщо у вас є якісь особисті питання, я розумію, але питання в освітньому плані можемо сісти разом обсудити будь-які речі. Ви починаєте конфлікт зсередини і знаходите особистісний конфлікт. Значить, ви починаєте, тому що я маю право, як депутат. Я маю як депутат вам відповісти. Дати звернення. І це не тут будемо розглядати, і не я буду з вами особисто розглядати. Так ви визначитеся з кандидатурою, так. Яка може бути головою. У вас, дякую, гарно, а але не треба мати немає. Такі амбіції і настільки бути. Добре, дякую, не будемо. Юдіта Отуна, положення про регламент і положення про постійні комісії обговорювалося на постійній комісії з питань законності, правопорядку і місцевого самоврядування. На жаль, на двох засіданнях комісії вас не було. Тому ми зараз ставимо такі питання. Значить, у положенні про постійні комісії чітко прописано, що голова комісії, там не вказано, що голова комісії має бути обов'язково фаховий працівник у сфері відповідної, наприклад, якщо це комісія по освіті, то він має бути фахівець в області освіти. Цього в положенні про комісії не сказано. І щоб могли ці кошти використати далі на садик, ми маємо. Питання внесення змін у бюджет поточного року виникло у зв'язку з тим, що вчора пройшла обласна сесія і обласний бюджет виділив нам деякі кошти і зробив деякі зміни у субвенціях на попередніх сесіях, виділених для нас. І так, для району виділили додатково 300 тисяч гривень на субвенцію на допомогу сім'ям з дітьми. Це цільові кошти і, звичайно, ми їх розподіляємо на всі види допомог для дітей. Допомога при народженні, допомога до 3 років і так далі. Зменшені видатки на капремонт Королівської першої школи – 200 тисяч. Реконструкція системи теплопостачання Олешницької школи – 280 тисяч. На реконструкції котельні Королівської першої школи – 35 тисяч. На Ветленфольдівської школи – 75 тисяч. І повністю знято фінансування з реконструкції котельні школи Чорнотисово – 900 тисяч гривень. І перерозподілено на реконструкцію котельні Пушкінівської школи, це тільки на завершення робіт, там вже були виділені кошти, 110 тисяч. Капітальний ремонт із заміною вікон і дверей Боржавської школи – 480 тисяч. І на програму розвитку паліативної та хосписної допомоги – 900 тисяч. Якщо пам'ятаєте, на попередніх сесіях ми вже 1 мільйон виділяли для цієї програми на придбання інвентаря, і наші зобов'язання – 1 900 000, таким чином ми виконаємо перед Євросоюзом. Ну, дане питання розглядалося, то ставлю на голосування дане питання в цілому. Хто за дане? Одноголосно рішення прийнято.